31 серпня 1897 року Томас Едісон запатентував кінокамеру. У 1898 році офіційно відкрито Київський політехнічний інститут. У 1907 році створено Антанту. Антанта – союз між Великобританією, Францією та Росією під час Першої світової війни проти Німеччини і Австро-Угорщини. У 1919 році в ніч з 30 на 31 серпня об'єднані сили УГА та дієвої армії УНР визволили Київ від більшовиків. В 1947 році уперше піднявся в повітря літак Ан-2, народна назва – кукурузник. Також це єдиний в світі літак, виробництво якого продовжується вже більше 60 років. На сьогодні він випускається в Китаї. У 1987 році відбувся реліз відомого альбому Майкла Джексона під назвою «Bad». У 1987 році Києву було присвоєно почесне звання «Посланець миру», встановлене ООН. У 1995 році на навколоземну орбіту запущено перший український науково-дослідницький супутник «Січ-1». У 2002 році відбувся політ першого автожиру незалежної України КП-01. 31 серпня народилися. У 1945 році Леонід Попов – український космонавт. В його рідному місті Олександрія було встановлено пам'ятник на площі, названій на його честь. В 1974 році народився Андрій Медведєв – український тенісист, перша ракетка країни. Українець провів у професійному тенісі 10 років. За цей час він виграв 11 титулів в одиночному розряді, був четвертою ракеткою світу, виходив до фіналу Роланд Керрос. Медведєв має у своєму активі перемоги над легендами світового тенісу – Пітом Сампрасом, Андре Агасі, Майклом Чангом та іншими.